Сезон відпусток відчутний на кордоні. Про це запевнили представники Чопського і Мукачівського загонів, які підбили підсумки роботи за перше півріччя року. Пасажиропотік у літній період традиційно збільшується, запевнили спікери. І якщо серед охочих відпочити порушників немає, то серед призовників їх не бракує. З початку 2023 року не пропущено через державний кордон на ділянці відповідальності 94-го прикордонного загону близько 1600 осіб. З них саме категорія 18-60, тобто військовозобов'язані чоловіки, це 1191 особа. Найчастіше нами виявляються підроблені документи, але ці підроблені документи – це є підробки підтвердних документів на право виїзду громадян України категорії 18-60, такі як тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, пенсійні посвідчення дуже часто підробляються у нас. Також є довідки від МСЕК, довідки ЛКК. Дуже часто зустрічаємо підробні штампи консульських установ, які стоять в паспортних документах. Люди намагаються по ним перетнути кордон. По всіх цих випадках відповідні повідомлення скеровують до Нацполіції, аби притягнути винних до відповідальності. Також було затримано порушників державного кордону в пунктах пропуска у цьому році 135 осіб, а за минулий рік 94, що також свідчить про збільшення майже в два рази. Виявлено предметів та матеріалів, що переміщуються з переміщувались з порушенням митних правил у 76 випадках на загальну суму понад 8 мільйонів гривень. Виявлено зброю в п'яти випадках 5 одиниць, боєприпасів близько 900 одиниць, наркотичних речовин понад пів кілограма та психотропних речовин близько 10 кілограмів. Зараз у пріоритеті роботи прикордонників, за словами спікерів, не допустити виїзд за кордон чоловіків віком від 18 до 60 років. Якщо брати статистику за 2022 рік, то ми бачимо, що чоловіки намагалися виїхати в основному це з приховуванням в багажниках, конструктивних особливостях транспортних засобів. Всі чули, бачили відео, як намагався в бейбі-боксі виїхати один козак. То в цьому році тенденція дещо змінюється. В основному люди намагаються підробити, підтверджуючи документи. Це і довідки ВЛК, це і пенсійні посвідчення. Підробляють посвідчення багатодітних батьків і тому подібне. Серед частих порушень на кордоні і незаконне внесення осіб у всім відому систему «Шлях», що діє для водіїв, які перевозять гуманітарні або медичні вантажі для Збройних сил України, військових формувань чи населення держави. Найбільше по статистиці вносять незаконно це Волинська ОВА, Київська, Харківська. Тому це питання залишається надалі дуже проблематичним. Зате менш проблематичною стала ситуація з вантажним транспортом на кордонах. Сприяє цьому введений експериментальний проект «Є черга». Це електронна система. Водій, як користувач або власник вантажу, він так само є користувачем, входить в особистий кабінет, вносить в систему дані щодо транспортного засобу, дані по вантажу, дані щодо водія, там саме заноситься повністю його паспортні документи, прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон. На мобільний телефон водій отримує смс-повідомлення, коли він має заїхати в пункт пропуска. Таке повідомлення він отримує за 2 години, але до того він бачить, яким він стоїть в цій черзі. Крім того, «Є-черга» дозволяє відтермінувати свій виїзд водію у випадку певних обставин. Прикордонники сподіваються, позитивних зрушень в роботі управлінь буде значно більше. Головне, аби самі ж громадяни цьому не перешкоджали.